Вітаю, друзі! Давайте говорити про важливі речі. Ну, по-перше, які перспективи після зустрічі в Абу-Дабі? Які перспективи після заяви Лінсі Грема про томагавки для України? Які перспективи після того, що Гетманцев визнав? Все, грошей брати більше нема звідки. Які перспективи після... От давайте після всього цього і поговоримо, а також ще про того, чому Банкова зробила зараз такий активний накат на Залужного. Що відбувається і куди... Ні, не рухається країна. Куди її ведуть? З якою метою і хто саме? От про це та інше поговоримо сьогодні з екс-військовослужбовцем ЗСУ, екс-міністром інфраструктури України Володимиром Омеляном. Володимире, вітаю тебе. Вітаю, друже, дякую за запрошення. Радий бачити тебе в ефірі. Скажи мені, будь ласка, от перемовини в Абу-Дабі закінчилися передбачуваним нічим. Попри те, що ОПА відверто не приховувала сподівання на отримання результату на цих перемовинах. Єдиний реальний позитивний результат – це домовилися поновити обмін військовополоненими. Ну і, як завжди, багато конструктиву, атмосфера професійна, домовлятися про нові домовленості. Але на який саме результат, реально, сподівався Зеленський, якщо всі розуміли, що нічого чекати не варто від цього. І якщо до того голова європейської дипломатії пані Кая Каллас заявила, що Україна готова йти на складні поступки, які від неї вимагають. А чому, до речі, влада не озвучує, які саме поступки вона готова йти? Де можна подивитися список цих поступок? Про що ще мовчить Зеленський і які сценарії готують для України? І головне, от після цих переговорів, що буде робити Зеленський? Займеться нарешті стабілізацією фронту чи далі буде шукати можливість у перемовинах, щоб подивитися в очі Путіну? Дивись, я думаю, що якщо ми будемо дивитися на нашу історію не як Україна і весь світ десь навколо, так, а як Україна інтегрована у світ і аналізувати світові виклики, тоді нам буде простіше розуміти, що нас персонально чекає як державу і як націю. Ми почули вже останню добу заяву Зеленського, що він сподівається, що впродовж року війна завершиться. Як на мене, це тягне на сенсацію. Тому що всі говорять в публічному просторі про короткий термін. Ось там буквально черговий раз Банкова бігала ще минулого тижня з меседжами, що у нас точно вже вибори восени. І перед тим були вибори в травні цього року, щось не склалося. І ми маємо зміну картинки. Для американців ситуація стає дуже важкою. Мається на увазі для адміністрації Трампа. На фоні скандалу з Епштейном, який розгортається з нечуваною швидкістю, і він точно буде одним із факторів поразки республіканців восени цього року. Плюс українська історія, де вони теж не змогли продемонструвати якусь рішучість чи наполегливість, бо навіть оце тижневе перемир'я, коли Зеленський гордо заявляв, що порушення обіцянки росіян американцям, воно протривало не тиждень, як було обіцяно, а 4 дні. Трамп просто проковтнув і сказав, що насправді це був тиждень, з неділі по неділю Путін дотримав свого слова. Але в цій парадигмі Трампу втриматися довго не вдасться. Саме тому ми чуємо заяви республіканців про те, що Україні необхідно надати томагавки. Буде цікаво спостерігати за дрейфом Келлога, який спокійно пішов з команди Трампа, заявивши, що він виконав свою місію і хоче себе присвятити вільній аналітиці, вільній позиції. Але ця вільна позиція може не дуже сподобатися самому Трампу в подальшому. Так ми маємо ситуацію з Росією, яка не може продемонструвати успіхи на лінії фронту, як би вони не називали це просування. Але успіхом чи успіхом для Красної армії, чи поразкою для української армії це точно не можна назвати. Плюс виключення старлінків на лінії фронту, яке відбулося цієї доби, воно ввело щонайменше лінію передову Красної армії в дуже важкий стан. Порушені базові комунікації, управління військами. На жаль, це торкнулося так само і нас, тому що тут нас завжди хочеться зробити щось пошвидше, а потім виявляється, що треба було робити трошки розумніше. Але тим не менше, дезорганізацію з боку російської ми маємо бути задоволені.
Тому на фоні всього цього, що відбувається зараз у світі навколо України, переговори в Абу-Дабі не могли бути успішними, чи не могли бути проривом, чи не могли завершитися якоюсь там кардинальною угодою, що ось все, післязавтра ми зустрічаємося, підписуємося. Очевидно, росіяни все ще вірять в свою щасливу зірку. Очевидно, Кремль буде в подальшому витратити масу ресурсів на війну. Вони вже перевищують за витратами Радянський Союз в усі війни, окрім Другої світової. Тому я не бачу жодних оптимістичних прогнозів, крім людей, які хочуть просто дарувати позитивні новини без жодної відповідальності за свої слова. Те, що Умєров веде переговори, це для мене навпаки дуже такий, знаєш, тяжкий дзвіночок. Тому що Умєров точно керується не інтересами України. На цих переговорах він дбає про власну шкуру. І в нас доволі небезпечна ситуація, виходячи зі складу переговорів, складу учасників переговорів з українського боку. Слава Богу, вибили Єрмака дивом. Досі не посадили, але вибили хоча б з цього. Але все решта, ну, такої. Та. Буданов в цій ситуації, якщо, скажімо так, електорально для Зеленського буде вигідно оголосити переговори перемогою, він може бути, скажімо так, вийти в позитивному ключі з цієї історії, і тоді буде запущений механізм операції «Наступник», як це було в Росії в 99-му році. Або може бути навпаки, якщо результати цих перемовин будуть мега важкими, і хтось там усмілиться парафувати, не підписати, а парафувати на якомусь етапі, бо це теж один із елементів. Та? Тобто, коли групи до чогось домовилися, вони ставлять технічні підписи, що ось зафіксовані позиції, і ці позиції прийнятні. То у випадку важких умов і в випадку несприйняття цих умов українською нацією, Буданова просто це все вдягнуть на голову. Я з тобою погоджуюсь на 100%. Більше того скажуть, Зеленський каже, це ж не я привіз. Це він, Абсолютно. бойовий генерал. Це не я. Дивіться, я взагалі з великою огидою ставлюсь до всіх цих пропозицій. Я проти, але ж це він був там. Я йому довірив. Ну як я міг? Ми ж бачили вже неодноразово, як свої провали він намагався повісити на інших. Так само ще є один момент, про який багато хто мовчить. Це про те, про що домовляється сьогодні влада, і те, що може владі здається суперовими умовами в тих можливостях, які в них є сьогодні, може бути не сприйнято суспільством. Взагалі не сприйнято. І неможливо буде реалізувати. Про це чомусь в офісі взагалі не думають. Я декілька днів тому спілкувався з одним з них язиків з Банковою і поставив йому запитання. Ви розумієте, що це, про що ви зараз говорите? Ну, суспільство не з'їсть, ви його не підготували до цього, воно готове до іншого. Так, це не кордони 91-го року, але те, що ви пропонуєте, буде сприйматися як зрада. На що мені сказали, суспільство так втомилося від війни, що погодиться на все. Як ти вважаєш, чи праві аналітики і генії стратегії з Офісу Президента? Дивися, знаєш, це для нас з тобою, які живуть війною і живуть країною, багато що змінилося, і ми переживаємо кожну втрату щодоби і щосекунди. А для, наприклад, команди Зеленського чи самого Зеленського насправді глобальних змін не настало. Я поясню чому. У 2019 році, коли він приходив до влади, мене активно обходжували представники його команди, що, слухай, зараз там передвиборчий шал пройде, ти нам потрібен, залишайся на своїй посаді, будемо працювати, вибудемо нормальну модель, все буде окей. Я відповів категоричною відмовою, і тоді від них прозвучала така дуже цікава фраза, що, слухай, треба бути реалістом, все одно ми з Росією домовимося, Донбас буде вільною економічною зоною. І я такий кажу, хлопці, а про що ви взагалі говорите? Ви розумієте, що це не буде прийнято? Каже, побачиш. Тобто через війну, через величезні втрати вони знову йдуть до своєї ідеї фікс, яка була в 2019 році чітко прописана, чи погоджена, можливо, я не знаю навіть, що Донбас буде вільною економічною зоною, якоюсь там, Оце вони будуть намагатися продати українському суспільству. Просто проблема в тому, що росіяни на це не погоджуються.
Тобто їм потрібен повний контроль, повне визнання і Донбас як плацдарм на подальший напад на Україну, щоб при наступному ривку захопити все лівобережжя, а далі спробувати форсувати Дніпро. Оце чітка російська стратегія. Тобто, навіть в момент, що ми можемо нафантазувати, окей, дійсно, Путіна притисне до стінки внутрішньоекономічна ситуація, там дійсно дуже погана історія. У них найбільше їхній забудовник вчора оголосив про фактичне банкрутство. І це викличе зараз ланцюгову реакцію величезну для фінансового сектору, для громадян Росії. Але тим не менше, вони і це готові пережити. Тобто в Путіна є резерв декілька мільйонів росіян, які він готовий покласти на полі бою. Дати їм трьохлінійку і там якісь китайські дрони для цього, в нього є. Коли ми надуваємо щоки, там розповідаючи про свої фантастичні ракети, от зараз я черговий там отримую зведення Генштабу, що ми вразили Капустин Яр. Ракетою, будеш посміхатися, Фламінго. Ну, але, сорі, росіяни масштабували серії величезну кількість приблуд, які валять по Україні кожної доби. Ми на це вийти так і не змогли. І тому тут у нас буде доволі серйозна історія, тому що Путін буде продовжувати тиснути на Україну. І будь-який мир він приведе ще до більшої війни. Я погоджуюсь з своїми висновками. Ще хочу додати, коли ти сказав, що вони з самого початку готувалися працювати з Росією. Коли закінчилась моя каденція, я публічно сказав, що я готовий допомогти новій делегації від України в Парламентській асамблеї Ради Європи інтегруватися і залучитися до цих процесів через те, що був сам членом делегації, працював, залишилися контакти, комунікації, взаємодії. І тоді побажали допомоги представники «Голосу» і представники «Слуг». «Голосу» я допоміг, а «Слуги» самі відмовились. І на моє запитання, що трапилося, вони сказали, тут нам в офісі сказали, не дай Боже, у Берези дуже погана репутація, вони ж з тою делегацією вибили росіян з парі. Це була погана репутація. Я зрозумів, що щось не те, а потім навіть член цієї делегації, який сьогодні очолює Комітет по міжнародній діяльності Верховної Ради, пан Мережко навіть на всяк випадок викинув мене з френдів на Фейсбуці, щоб вже його не запідозрили, що він в чомусь там говорить з Березою, бо Береза ж критикує і каже те, що є. Ну і більше того, Береза був причетний до того, що Росія не могла, спочатку викинула її з парі, а потім не могла повернутися. І тільки коли Зеленський відмовився допомагати, парі повернуло росіян при пасивній, відверто пасивній і імпотентній позиції нового президента Зеленського. Він відмовився тоді допомагати блокувати повернення росіян. Про це, до речі, нещодавно в мене в ефірі розповідав і Олексій Гончаренко, який добре це пам'ятає, бо він був з нами тоді в делегації зараз. Так от, тут ти правий на 100%. Але, ти знаєш, вчора з'явилося таке повідомлення від видання «Політико», яке доволі обізнане видання. Вони писали, на переговорах між Росією і Україною може з'явитися несподіваний прогрес. Саме це напередодні переговорів писала «Політико». А скажи, будь ласка, може, чому вони писали про це? Чи, може, були якісь домовленості, про які не говорять публічно, і як це було, наприклад, з тим самим енергетичним перемир'ям, про яке мовчав Зеленський, поки не сказав Трамп? Взагалі, от як ти вважаєш, щось відбувається, про що публічно не скажуть? Безумовно, відбувається те, що Трамп дуже спішить. Так він чітко заявляв, що якщо весною цього року немає прогресу, ми виходимо до 15 травня. Да, робіть собі, що хочете. Ну, я б все-таки розцінював це більше як погрозу, там 1001 китайське попередження, аніж реальні дії, тому що Трампу просто вийти з цієї ситуації, закрити за собою двері, це буде набагато гірше, ніж Байден в Афганістані. І це йому ще більше натягнуть на голову під час виборів, він це прекрасно теж розуміє. Але він спішить, бо для нього вкрай важливо поставити крапку, навіть нехай це буде 3 крапки, але він її буде продавати як крапку, що ось я завершив цю війну, і воно якось само собою загальмувалося. Тому я вважаю, що ризик тих людей, які зараз впливають на державні рішення, або безпосередньо ухвалюють державні рішення, а будучи абсолютно не самостійними, без власного бачення, без чіткої національної позиції, це дуже небезпечна історія. Що треба умірювати на цих переговорах? Єдине –
гарантій персональної безпеки для нього і його сім'ї, що його не будуть переслідувати за ці злочини, які він скоїв на своїх посадах. Що треба Зеленському? Та сама історія. І зараз ці люди фактично, торгуючись тільки за себе, будуть приймати той мир, який нам будуть формулювати інші союзники, вороги і всі інші. Оце неприйнятна ситуація. Бо коли є справжній лідер нації, який реально розуміє ресурси, от в мене є в країні це, я можу це, плюс там фактор дива, магії в позитивному сенсі цього слова. Є мої союзники, вони реально обіцяють 1 трильйон трильярдів, а в результаті дають менше, але дають. Виходячи з цього ресурсу, я можу розраховувати на от таку от ситуацію. Має реальну оцінку ворога, що в нього відбувається, як його розлити зсередини. І тоді цей лідер може справді, керуючись інтересами нації, схвалити збалансоване рішення. Ми продовжуємо воювати попри все, чи нам необхідна пауза, передишка, переформат і знову продовження воєнних дій. Тут ж такої ситуації у нас немає. Чуваки тупо займаються спасінням власних шкур. Ось і все. В серіалі «Слуга народу» Володимир Зеленський посилає представників МВФ у дупу. При тому смачно, ефектно, яскраво, а життя воно трохи відрізняється. І мої джерела зараз в МВФ, Міжнародному валютному фонді та Всесвітнього банку кажуть, що якщо Україна не погодить співпрацю з МВФ до кінця березня, то гроші від ЄС, а це 90 мільярдів, у квітні ми не побачимо, навіть револьверно, не те, що все зразу. А без цих грошей Україні нема за що існувати та воювати. І це величезна проблема для нас. Давай відверто казати. Ти як людина, яка була в уряді, яка добре розуміє, наскільки важливо працювати з МВФ, чи можете, по-перше, пояснити нашим громадянам, чому в співпраці з МВФ, які дають нам там всього 8 мільярдів, настільки важлива для всіх інших? Це перше. Друге. Давай також відверто казати, Зеленський з оточенням довели Україну до жахливого стану. Економіка, це, до речі, каже права рука з економіки Зеленського, економіка вичерпала можливості збільшувати податкові надходження. Це визнав Гетманцев публічно. То які сценарії найвирогідніші? І чи проголосує Верховна Рада за ті зміни, що вимагає МВФ в обмін на співпрацю, а це щодо податків, щодо саме ПДФ, НДС для ФОПів, військовий збор, підняття тарифів для міжнародної відправки, податок на OLX, там величезна кількість, і це все непопулярно. Але ж ми знаємо, влада популістів. І взагалі, як вийти з цієї боргової залежності? У мене, скажімо, немає підстав вважати нинішнього міністра фінансів нефаховим. Та? Він працював і в нашому уряді, ми були колегами, і це не дурна людина. Але чи була в нього можливість сформувати належним чином делегацію на переговори з МВФ з українського боку і правильно визначити пріоритети, не слухаючи популістичні історії чи ідеї Зеленського? Я в цьому маю певні сумніви. Бо база починається, власне, з перемовин. Я брав участь неодноразово в переговорах з МВФ по лінії Міністерства інфраструктури і був залучений по лінії багатьох інших міністерств. Їм все можливо пояснити. Якщо ти пояснюєш фахово, з якісним аналізом і з чітким баченням, до чого проведуть ті чи інші урядові дії. Бо насправді що хоче МВФ? Базова історія. Ми даємо вам кредит, ми хочемо, щоб цей кредит повернувся. Повернутися цей кредит може тоді, коли економіка росте і країна розвивається, а не доходить до ручки. Далі, чому це важливо? Без кредиту МВФ, ти теж вже відповів на своє запитання у ньому, ми не отримуємо інших запозичень і іншої підтримки. Бо МВФ – це маяк для багатьох донорів, для абсолютної більшості донорів. Це може не стосуватися двосторонньої підтримки, там умовно там окремі дуже близькі союзники України можуть схвалити рішення, що попри всю ситуацію з МВФ ми будемо давати допомогу Україні на рівні свого уряду, але це не перекриє потреби. Це не перекриє потреби фінансування війська, закупівлі озброї, соціальних речей, які є базовими. Та? От нас же там, мовно,
уряд теж якось так дивно хвалиться, чи міністр соціальної політики, що у нас 340 тисяч пенсіонерів не встигли оформити свої пенсії, переоформити. Ну, чоловічно, так це ж біда. Особливо для цих людей, які зараз без грошей. В них ж немає такої можливості зараз спокійно, як у Шефіра чи в Єрмака, залізти в тумбочку. Бо тумбочка давно вже порожня. І, знаєш, коли я чую ці всі заяви Гетманцева, то в нас є гроші збирати податки, то в нас немає грошей збирати податки. У мене одне просте запитання. А де бодай одна економічна, якісна реформа Зеленського за 6 років його правління? За 4 роки його війни? Його ж економічний блок не воює. Ні з Офісу Президента, ні з уряду. Чому немає на рівні держави схвалено низки важливих реформ? Я переконаний на 200%, що Олексій Соболєв здатен згенерувати необхідну базу для цих реформ і здатен імплементувати. Так а хто ж йому не дає це робити? Може, ми почнемо називати прізвища? Бо ми якось так весь час абстрактно, знаєш, то Єрмак поганий, то Гетманцев поганий. Ну, Єрмака немає. Щось сильно помінялося в країні в методах управління чи досягнення результатів. І де самі результати? Цього ж всього немає. І в нас буде типова ситуація. Спершу ми будемо вдавати, що у нас йдуть суперперемовини, потім якісь коригування. Потім черговий раз все ніч перед голосуванням завалимо. Потім, коли зрозуміємо, що це не жарти, в ніч будемо над ранок голосувати за це все. Приймемо все скопом, не розбирайте, що ми понаголосовували. А далі будемо чухати потилицю. Що ми з цього будемо виконувати, а що не будемо виконувати. І знаєш, що найгірше в цій ситуації? В цій ситуації на нас дивляться як на неповноцінних людей. Тобто люди спершу взагалі не можуть сформулювати, що вони хочуть і як вони бачать. Потім починають по карманах тирі, десь бігати по вулицях, займатися абсолютно іншими речами. Вписувати правочку, що давайте ми під цей пакет по МВФ ще завалимо НАБУ, САП, або там ще когось, там, типу, якусь там обмеження, чи санкції якісь введемо, да, по ходу. Потім голосують ці люди, те, що вимагали від них, щоб отримати гроші. А потім вони нічого не роблять. Ну, от, Борислав, тобі було б приємно працювати з такими друзями там, чи партнерами по бізнесу, маючи там свої ікс грошей, дати їм, і от мати таку історію кожного разу. Це ж не те, що там якийсь унікальний випадок, бо війна. Кожного божого разу. Я тебе розумію дуже добре. Більше того, ти знаєш, я почув, коли я поставив запитання, якраз поговорив з своїми джерелами, мені поставили запитання у відповідь. Навіщо ваша влада постійно бреше? Я кажу, в якому сенсі? Ну, я знаю, що вони брешуть. А в вас це як вторкається? Ви ж постійно працюєте з даними, цифрами, ви маєте аналітику. Більше того, ти знаєш, ну, були ж моменти, ти знаєш, не гірше за мене, коли наша влада подавала, що от у нас дефіцит такий, а після цього проводилася аналітика МВФ і каже, ну, дефіцит двічі більше. Ви хоч би нам не брехали. Вони ж мають інструменти отримати інформацію. Вони постійно брешуть. Але найстрашніше, навіщо брехали, що це вимога МВФ про ПДФ для ФОПів? Ну, навіщо? Я кажу, в якому сенсі? Ви ж вимагаєте? Ні. Ми вимагаємо припинити використання ФОПів в великих мережах. Навіщо? Взагалі, щоб через них не мінімізували. ФОПи працюють, ми їх не чіпаємо. Але ж ваші хочуть різати все зразу. Є можливості, і більше того, ваші економісти пропонують рішення елементарні. І більше того, в цьому ці всі зацікавлені. І ми, і ваші ФОПи. Але ж чомусь ваша влада обирає інше. І от ти знаєш, я не можу зрозуміти дійсно, ну, можеш ти мені пояснити, навіщо влада проштовхує непопулярну історію? Хоча в мене є припущення, відверто я тобі скажу. Дивись, от є, наприклад, велика мережа, епіцентр, всі знають. Навіть є питання по роботі деяких епіцентрів, які вже якби не епіцентр, але в Криму. Є питання. Але ці структури дуже співпрацюють з владою. Дуже, особливо в парламенті. І от, дивлячись на все це, їм вигідно завалити історію з ФОПами. Чому? Ну, тому що, коли ти заходиш в касу епіцентра, там всі сидять ФОПівці. Ти знаєш, не гірше за мене це. Тоді, що вони роблять? А давайте ми завалимо взагалі, хай залишається все як є. І це звичайна практика роботи в парламенті. Я це бачив багато разів.
Для того, щоб не отримати проблеми собі, роблять проблеми для всіх, а для всіх ніхто не хоче робити проблеми. І це відходить в бік. Але ж МВФ вимагає припинити все це. І не тільки по епіцентру, по всім мережам, які використовують ФОПів для мінімізації оподаткування. Чи знає про це Гетманцев? 100%. Чи знають про це Кабмін? Ну, давай чесно, теж знають. Але грають в іншу гру. І я не можу зрозуміти, коли на кону стоїть величезна проблема, як ти сказав, маяк, маркер, це маркер для всіх інших. Якщо з МВФ ми не домовляємось, нам не дають гроші, а ми тоді не можемо вижити, навіщо гратися в цю гру? Навіщо ризикувати? І, до речі, навіщо створювати внутрішнє напруження з ФОПами, які сьогодні виживають, це самозайняті? Бо якщо ці люди втратять можливості забезпечувати себе, і мова не про тих ФОПів, які працюють в мережах, а самі на себе працюють. Маленькі крамниці, маленькі надання послуг, там все, що завгодно. То вони ж підуть на куди? На біржу труда і будуть казати, давайте гроші. Давайте гроші нам за те, що ми не працюючі. Держава точно потягне це? Ну, дивися, Бориславе, насправді можливостей для адміністрування податків, особливо якщо це прості податки, а не на 500 сторінках, з масою виключень, зносок і всього іншого. Так механізмів адміністрування є доволі багато. Десь вони краще, десь вони гірші. От в Британії є чудова система, яку теж британці готові передати. Просто ми не хочемо її приймати. Вона ж мета інша. Гетьманцев, який з періодичністю раз в місяць вискакує в ефіри там, чи в пабліки з розповідями, що я там десь повечеряв чи поснідав, і отут в мене є, бачите, чек, тут всі ФОПи, тут розбитий ресторан на ці чеки. Ну, він же ж лукавить. Ну, це ж не проблема конкретно взятого ресторану, де йому щось не сподобалось. Можливо, власники, може він би там хотів бути співвласником. Ми ж не знаємо правди повні. А в тому, що створена така історія, що ти можеш це робити. Ну, невже хтось думає, що там люди в Британії, чи Франції, чи Сполучених Штатах є дурніші? В них теж є ФОПи. Вони теж без радістю мінімізували податки, розбивали діяльність своєї компанії на 5, 10, 20 ФОПів. І платили там пару відсотків замість там 30, 40 чи 70%. Але держава за цим слідкує. Якщо ти спробуєш таке зробити, розбити свою компанію на 5 ФОПів, то тобі впишуть штраф, а можливо, ще й посадять. Тому ніхто не ризикує цим займатися. В нас це можна, тому що можна порішати. І це, власне, величезний виклик не лише для держави в контексті наповнення податками державної скарбниці, але виклик для самого бізнесу. Бо коли в тебе є завод, який виробляє якусь певну продукцію, податкове навантаження у нього від 30 до 60%, а паралельно стоїть такий самий завод, де там працюють ФОПи по 5% платячи податки, то чия продукція буде конкурентніша? І хто залишиться на ринку? От і вся відповідь. А щодо того, що пан Гетманцев гордо заявляє, що зменшилася чи відсутня економічна база для зростання податкових надходжень, він теж бреше. Бо коли дивишся щотижневі звіти НАБУ, ДБР, там, БЕБ і всього іншого, то виявляється, що у нас одна митниця Волинська може перекрити, в принципі, потреби одного міста, чи, можливо, навіть і області. Коли дивишся, скільки вивіз Шефіри і Міндічі, ти розумієш, що, в принципі, тут питання вже всього регіону закрити повністю податковими надходженнями. Питання в тому, що ніхто не хоче з цим боротися. Оці спіймали рибку, показали, відпустили. І всі такі, хтось щось працює, хтось щось зробив. А бек-офіс як працювала, так і працюють далі. У них все хорошо. Ти знаєш, дуже коротка фраза з одного з людей з команди. Я знав, що ми станемо всі мільйонерами, але я не знав, що серед нас з'являться мільярдери. Це фраза одної з людини з команди. Це фраза, яку я запам'ятав, і я потім, прийде час, я викину це хто, що, як. І, до речі, на днях буде дуже цікаве розслідування від Володі Арєва, який розібрався з тим, як Міндіч приймав участь в міжнародних корупційних схемах, і більше того, як Україна грала проти своїх партнерів для того, щоб Міндіч і його друзі підзаробили копійчину. Це дуже цікава історія, взагалі використовуючи все. Корупційні зв'язки, Держресурс. Почекайте, на наступному тижні все це буде, навіть в мене в програмі теж. До речі, ти знаєш, щоб закрити цю історію, про Гетманцева. Під Гетманцева готують партію. Він буде така цікава історія. Це партія Гетманцева-Арахамії, партія таких ліваків,
соціалістів. Вони хочуть погратися на полі Юлії Володимирівні, боротися за інтереси пенсіонерів і навіть за фопівців. Щось Гуся не дообщипав, мабуть, але вважає, що українці дурні настільки, що за нього проголосують. Там, правда, є два моменти, які він дуже боїться. Це коли починають чіпати його гральний бізнес. Це дуже цікава історія. Ну і те, як журналісти описували, як бізнес його мами працює в Криму. Тому партію вони можуть створювати. Але перспективи цієї партії такі ж самі, як і у «Слуги народу» на майбутніх виборах. Ніякі. Але це все фантазії ідіотів. Тобто, тим не менше, вони тримають владу і ідіотами роблять нас. Але ми ж це все вже бачили. Пам'ятаєш Януковича? Там теж молодий, ранній Арбузов ходив з історіями, що в нього буде партія, що він зараз партія поведет. Сітілайтами було ввішано півкраїни. Помогло? Не помогло. Був такий Саша Клименко, тоді, скажімо так, альтер-его, мабуть, нинішнього Федорова, який ходив в жилетці, поробив красиві там форуми, розповідав, він там диджиталізує все. Теж була велика надія Януковича, що буде опорою режиму. Помогло? Не помогло. Я ж не згадую братів Клюєва, Льовочкін десь, так розумію, що зберігся, але всі решта, чуваки, серйозно. Це навіть примітивно розповідати, що вони там щось зможуть. Вони можуть для себе там щось вважати, що ми тут зараз вкладемо. Хоча мені здається, що для Арахамії це ключове питання американського паспорту, а не ігри соціалізму, які можуть звинуватити, що це не зовсім відповідає духу республіканської партії. Дивись, але давай поговоримо про те, що від чого залежить майбутнє України, навіть не тільки гроші, фронт. Фронт – це дуже важливо. Зараз, після того, як підтвердилася інформація, що через масове відключення Старлінка у рашистів зменшилися атакувальні дії на всіх фронтах, народ каже, це супер. До речі, я не є прихильником ані Федорова, ані Зеленського, але я визнаю, це спрацювало, це нормально спрацювало. Але про це говорили і раніше. Говорили про те, що рашисти використовують старлінки постійно, а на міні-старлінках літають навіть шахеди. Питання до Умєрова і Шмигаля та всіх інших. А чому вони не займалися цим раніше? Їм було не цікаво? Чи що? Бо це все ж команда Зеленського. Давай відверто казати. Вони всі про це знали. Чому тоді це ігнорувалось і чому? І це найголовніше, їм було байдуже використання старлінків ворогом. Вони навіть не намагалися, хоча вони всі могли це вирішити. Це ж не питання окремих зв'язків Федорова. Ні, просто йому прийшли зараз і сказали, дивіться, це постійна проблема. Зроби хоч щось. Він зв'язався з Маском, все нормально, спрацювало, але те ж саме могли зробити і Шмигаль, і Умєров, але не робили. І от це цікаво. Це їм було байдуже до одного місця, чи що сталося? Тобто, Умєров же ж він взагалі роботою не займався. В Міністерстві оборони панував повний хаос. Як було у фонді держмайна, де він був перед тим, як зараз в секретаріаті РНБО. Мені дивно, чому так його тоді підтримували там низка активістів і казали, що це буде найкращий міністр оборони України, але це вже на їхній совісті там пояснюють, намагаються це зробити. Щодо Шмигаля, я думаю, що він просто не розуміє проблематики. Тобто йому у спадок дістався повний бардак, який він намагався якось структурувати, щоб надати йому хоча б якусь вигляду порядку, щоб зрозуміти, хто за що відповідає, хто чим займається, які там хоча б короткострокові, там ще середньострокові завдання стоять. Він просто цієї історії не відчуває. Федоров її відчуває, бо це в нас цифровий віце-прем'єр-міністр, я з глибокою симпатією до нього ставлюся, цього не приховую, хоча я думаю, що його буде за що і хвалити, і ганити так само, бо там і проблем дуже багато у нього, різного характеру. Але він проблему старлінків знав, він її розуміє, в нього є довгий бекграунд співпраці з багатьма американськими компаніями, в тому числі і з цією Ілона Маска. Тому він відреагував добре, він відреагував правильно. Імплементація цього рішення, вона має побічні ефекти. Давай будемо говорити відверто, ми спілкуємося зі своїми побратимами. У нас левова частка старлінків на фронті, і не тільки на фронті, це волонтерка, яка переважно не зареєстрована. І те, що трапилося з росіянами, багато в чому торкнулося і нас. Тобто є багато проблем.
Я сподіваюся, що це вдасться оперативно вирішити, і ми будемо мати статус-кво, що росіяни взагалі не мають можливості користуватися старлінками, а ми таку розкіш маємо. І це матиме, до речі, результат так само для фронту. Бо якщо ти згадаєш 2022 рік, коли російські війська пересувалися переважно по радійки, чи в кращому випадку мали якісь там тапіки, то зараз вони привчилися так само вже до Старлінку. Це дійсно було масове явище. Це питання далеко було не лише там дронів, які були ним оснащені російські, а вони фактично застосовували його так само, як і ми по лінії фронту точно. На лінії бригад, на лінії вище батальйонів у них є там якийсь свій аналог Газпромівський, ну він працює там доволі погано, і це точно не дасть можливість організувати нормальне ведення бою чи отримувати оперативну інформацію з поля битв. Тому це добрий крок вперед. Це важливо. Я тільки сподіваюся, щоб, скажімо так, Федоров в шалі цифровізації не забув про те, що армію ще треба годувати, взувати і вдягати. Бо можна так виявити, що ти в шльопанцях із пультом. Ну, типу, це теж непогана історія, але не завжди. 100%. Бо без води, їди і снарядів і зброї, але зі Старлінком воювати не вийде. Скажи мені, будь ласка, сенатор Лінсі Грем закликав Дональда Трампа посилити тиск на Росію і розглянути передачу Україні томагавк на фоні масштабної атаки Росії по Україні. Це дуже гарна новина, але є один нюанс. Яка ймовірність передачі томагавків Україні, якщо нема з чого їх запускати? Це ракети переважно морського базування. Більше того, в мене в ефірі був генерал-майор запасу Сергій Кривонос, який розклав по пунктах. Навіть кількість наземних станцій «Тайфун» настільки обмежена, і вони знаходяться всі в Азії і будуть використовуватися для стримування Китаю, що жодної передати нам не можуть. А так звані автомобільні запускні станції в кращому випадку з'являться в 27-му році. І вони теж в такій обмеженій кількості, що складно про щось сказати. Чи передадуть нам лінкори, з яких можна запускати? Маю великий сумнів. Тому що ми спостерігаємо зараз? І чому Грем так активно розповідає про томагавки і мовчить про свій піар-законопроект про 500% пекельні санкції на РФ? Їх же легше реалізувати? Ну, дивися, по-перше, ми маємо фіаско у Лукойла зараз на зовнішніх ринках. Вони серйозно сприйняли санкції і продають всі свої активи. Тобто все те, що з царської Росії накопичувалося по всьому світу, зараз буде передано вже на російські компанії. Я так сподіваюся на це. В випадку томагавків ця історія працює. Я не розумію, чому, але для оточення Путіна це дуже страшна зброя. Це зброя від вплати, від якої сховатися не можна, і наслідки її застосування можуть бути фатальні для кремлівського цього клуба старців. Можливо, це один з тих аргументів, чому це Грефа витягнув знову на світ Божий. Але якщо ми подивимося не на слова, а на дії. В чому у нас проблема в Україні? Що Зеленський дуже багато красиво говорить, а потім ракет не було в минулому році, в позаминулому році, і в цьому році, дай Бог, щоб там були декілька, але не масове застосування. Ще менше ми його зараз не спостерігаємо. А Трамп може протягом тижня сказати 10 взаємозаперечливих історій, а потім Росія опиняється без Венесуели. А потім раптом проблеми для російської нафти, які експортують її в тому самому обсязі, можливо, навіть більшому, насправді, під європейськими і американськими санкціями. Але ціна впала, тому що Трамп домовився з саудитами, надходження менші. А потім може бути якийсь двіж в Ірані, наприклад. Тобто, з одного боку, начебто Трамп і декларує весь час виключно дружбу до Путіна. І йому так інколи здається, що кращого друга, соратника, можливо, це просто вже вік такий, але ніж Путін він би навіть не хотів би зараз знайти. А от дії команди свідчать про інше. Чи це так команда вдало маніпулює? Я не вірю, тому що Трамп має складний характер і ним маніпулювати доволі непросто. Але в нього є своє бачення, він підпускає близько до себе, а потім вичавлює те, що йому потрібно.
Тому я думаю, що зараз відбувається та сама картинка. Тобто Грехема попросили. Він виступив з цією заявою. Сьогодні прозвучали томагавки. Завтра може бути пакетні санкції знову. Тому все по-різному. Подивимось. Можу тобі сказати тільки одне. Я погоджуюсь з тобою, що ця заява скоріш інструмент, ніж дійсна вимога до Трампа. А ще я розумію, що в Штатах тривають вибори до Сенату і Конгресу, які закінчаться в листопаді. І до цього часу республіканцям дуже треба наростити свою електоральну базу. Бо зараз вони програють, і республіканці, бачачи, скажімо так, не дуже приємні для себе, саме виборці, приємні результати правління Трампа, ну, не хочуть підтримувати. Вони таким чином, от голосуванням ногами, коли вони не приходять на вибори або не віддають свої голоси республіканському кандидату, мотивують Трампа прислухатись до виборців. І це класична модель демократії. Бо спочатку республіканці програли вибори, помітно програли в Нью-Йорку. До речі, там міг виграти Ендрю Куомо, за яким я доволі уважно слідкую. Якщо він був незалежний кандидат, його підтримував Трамп, до речі. І якщо би там ліваки, ну там своя історія, але Куомо, до речі, як це не дивно, був колись представником демократів і був губернатором штату Нью-Йорк. Але демократи побачили в ньому, власні демократи побачили загрозу, створили штучний скандал, його звинуватили в сексуал-харасменті, потім з'ясувалося, що це брехня, але кар'єру йому там знищили цим. І він вийшов з демократичної партії, розуміючи, що це брудні ігри. Я про що кажу, що там теж не все так світло, як нам здається. Але потім був Техас, де вони програли, а потім і інші вибори. І от зараз республіканці розуміють, треба щось робити. Тому почались гасла. Але гучні гасла дуже часто з ознака того, що хочуть щось досягнути. Ти розказав, про що хочуть досягнути республіканці. Але всі помітили і гучні гасла в українському інформаційному полі, бо, зокрема, в телеграм-каналі знову почали просувати вкиди щодо генерала Залужного. І, до речі, саме на тих телеграм-каналах, які контролюються Банковою, або через тих спікерів, які є відкритими пропагандистами Офісу президента. Наприклад, Наталка Мосійчук. І за грубі гроші ми зараз бачимо, як масово розповсюджують бруд, спрямований на дискредитацію Валерія Залужного, який сьогодні працює по наказу Зеленського послом у Великій Британії і досягає результату. Я щось не бачив результату від колишнього генпрокурора Венедиктової. Я не бачив результату від інструктора по мінету Олесі Лещук в Болгарії. Я не бачив результату від Костіна в Нідерландах, колишнього генпрокурора. Я не бачив багато що від Тарана, міністра оборони в Словенії. Ми бачили, його призначили після того, що він розвалив фінансування ЗСУ. Але ми бачимо результати від Залужного. 100-річна угода, якої ніколи не було в Україні з жодною країною. Ми бачимо посилення співпраці, ми бачимо багато чого ще. І в цей час почалась атака. Скажімо так, вершиною цієї атаки став виступ мого тезки Юрія Берези, народного депутата від Народного фронту колись, а зараз, скажімо, спікера, який адресно атакував Залужного. Притому безґрунтовно. Або не знаючи, або маніпулюючи інформацією, він почав розповідати ті речі, які не відповідають дійсності. Скажи мені, будь ласка, до речі, мені дуже не сподобався ще один момент. Карл Волох написав допис і навмисно не написав, що це Юрій Береза. Він написав просто Береза. Йому в коментарях 100 разів написали: виправте, пане Карл, бо багато хто не може зрозуміти, як Борислав Береза може атакувати Залужного. Карл Волох навмисно проігнорував. Це, до речі, показує, що те, що відбувається, наприклад, у демократів з Куомо, в українській опозиції схоже, відбувається так само.
Бо коли хтось своє власне особисте хоче вкусити когось, не вкусить, але бруд на руках залишиться. Так от, скажи, будь ласка, з чим пов'язана така активність і чому так атакують сьогодні Залужного провладні канали, спікери і штатні пропагандисти? Я собі дозволю маленький вступ з мого боку. Я дуже сподіваюся, що я доживу до цього моменту, коли я сяду поруч з великим Бориславом Березою, з великим Карлом Волохом і підніму за чарку за здоров'я обох. От, і ми припинимо цю гарячу дошкульну дискусію між обома людьми, які я дуже поважаю. Я не І чіпаю, насправді Володя, я не чіпаю Волох взагалі. Я би Але, дуже хотів, щоб Вибач, Борислав, я приб'ю один раз. Я не чіпаю Волоха взагалі всі ці роки. Але оця дрібниця, яку він зробив, навмисно зробив, він не дурень. Давай відверто. Він не дурень, і коли йому пишуть в коментарях, а він читає, відповідає, і він не реагує на це, йому пишуть: ну почекай, що ви робите? Напишіть, що це Борислав Береза, виводите в оману велику кількість людей. Він це не робить, то ми розуміємо, якщо зірочки загораються, це комусь потрібно. Без коментарів далі. Да. Я сподіваюся, що такі дві геніальні людини, які мають набагато більше спільного, аніж протилежного, будуть вже на одній платформі дуже швидко. Щодо цієї ситуації з Валерієм Федоровичем. Перше, Зеленський боїться Залужного. Це було, є і буде. І я вірю, що боїться обґрунтовано. Питання номер 2. Це типова манера Зеленського звалити на когось власні провали і неуспіхи. Людина, яка свідомо саботувала підготовку України до війни, всіляко заперечувала можливість вторгнення до останнього дня. Причому в останній місяць абсолютно спокійно, швидко прореєстровуючи всі свої російські активи на іноземних і на інших людей, щоб їх не втратити, знаючи, тобто, що війна буде. Людина, яка фактично зробила все можливе, щоб Україна здалася, але українці вистояли завдяки Збройним силам України і людям, які піднялися на оборону власної держави. Людина, яка вставляла палиці в колеса кожного разу Залужному, коли він хотів провести успішні військові операції. І це я не з теорії якихось говорю. З квітня 22-го року всі рішення приймалися виключно на ставці. Тобто військовий геній Зеленського розповідав Залужному, що йому робити або не робити. Результатом оцих всіх геніальних порад була ситуація в Кринках. Коли Зеленському розповіли казки, як новостворені морпіхи зараз будуть успішно штурмувати, брати плацдарми, а в підсумку втратили купу людей і купу ресурсу там. Ніхто за це не поніс відповідальність. Відповідальність була Содоля і Зеленського. Ситуація в Бахмуті, де я був. Коли ми готували контрнаступ, про який трубили всі банкові трубадури, для того, щоб його зірвати. І в вирішальні місяці перед цим контрнаступом в Залужного забирають половину сил і спалюють їх під Бахмутом, це відповідальність Зеленського. Відповідно, ми і Бахмут маємо втрачений, і контрнаступ провалений, тому що сил засобів було недостатньо. Коли ми на Сході обороняємося, це коли мене було поранено, в 24-му році, я теж був свідком цього, бо мій батальйон був на Куп'янському напрямку. Забирають найдієздатніші підрозділи зі Сходу і кидають їх на Курську область. Бо захотілося красивої операції. В підсумку нам розповідали, що там ми будемо міняти Курську область там на ЗАЕС, на все інше. Курську область втратили і більшу частину Донбасу втратили. Відповідальність ще я? Зеленського. Це була його особиста історія. Ми хотілося знову ж таки красивих речей. А можливо, мотивація була абсолютно інша. Спеціально зробити армію недієздатною. Коли Залужний, ще будучи на посаді главкома, казав чітко, відверто, мені потрібно 500 тисяч людей плюс. Не в штурмовики, не завтра, а протягом року. Заклювали, засміяли, сказали, що це все не потрібно і звільнили. Зараз яка ситуація з людьми? Президент доручає новому міністру оборони займатися бусифікацією, а не він створив всі умови для цієї бусифікації, взагалі усунувшись, як Верховний Головнокомандувач, питання мобілізації. І начхавши на своє слово, яке давав людям, що ми зробимо службу в армії справедливою.
ротація, все інше. Єрмаки його у війську, Шефіри його у війську. Ця вся шлопінь, яку він привів до влади в Балансіагах у війську. Ну так про що ми говоримо? Він розуміє, що таких питань до нього буде сотні. Тому йому хочеться пробувати там руками різних людей, порядних і непорядних, розумних і не дуже далеких, якого там теж в кожній своїй історії мухи в голові, вкидувати різні тези. Наскільки успішний Залужний посол, наскільки успішний був главкомом. Та, друже Зеленський, ти до Залужного не вмився. І в тебе не тобі говорити про ці всі історії. Займися своєю роботою, бо спитають тебе за твій результат. Залужний за свій з гордістю відповість. Він захистив Україну тоді, коли було найгірше. Ти знаєш, Залужного було завдання відстояти Україну, щоб вона не впала. Україна не впала. Поки хтось жрав медіну на Банковій і розповідав, як ховається за занавіскою, відбиваючись від 10-го замаху на життя, Залужний керував фронтом з обмеженою кількістю військових, обмеженою кількістю зброї і обмеженими можливостями. Я говорив на Генасамблеї НАТО з деякими військовими, які сказали, що Залужний поновив досвід, якому декілька тисяч років. Я кажу, ви про що мова? Ми вивчали в академіях, що таке мобільний захист, активний мобільний захист. Це використовували гуни, це використовували скіфи, але це багато тисячоліть не використовував ніхто. Залужний, бачачи необхідність, поновив і досяг максимального результату. Фактично він змінив правила гри і зміг відстояти, а потім, перейшовши до контрнаступу, відкинув. І, до речі, ти знаєш, я сьогодні дивився порівняльні відео, коли Зеленський в 23-му році кажуть, коли ми зайдемо в Крим, росіяни звідти вийдуть навіть швидше, ніж з Донбасу. Вони будуть вибачатися, вони. І в 24-му році, вже наприкінці, він дає інше інтерв'ю. Це кінець був 23-го, коли він відмовив Залужному в мобілізації 450 тисяч людей протягом року і навчання їх від півроку до року. Але в 24-му він дає інше. Так, треба визнати, у нас нема людей, щоб звільнити Крим. А що сталося за рік? А сталося дві речі, до яких має відношення сам Зеленський. Це звільнення Залужного і зрив мобілізації. І от єдине запитання, яке в мене є, хай глядачі зараз напишуть. Напишіть, будь ласка, в коментарях, це дуже важливо. Як ви вважаєте, чи звільнення Залужного покращило ситуацію на фронті? Чи звільнення Залужного і зрив мобілізації Зеленським призвів до збільшення кількості звільнених територій, до покращення ситуації в країні, до покращення взагалі ситуації на фронті? Ну, бо кожні дії повинні приводити до покращення. Правильно ж розумію? Напишіть, будь ласка, ситуація. Звільнення Залужного і зрив мобілізації Зеленським покращили ситуацію на фронті чи погіршили? Пишіть, покращили і погіршили, а ми подивимось. І не забувайте, будь ласка, підписувати, ставити вподобайки, коментувати і поширити відео. Це важливо. Дякую вам. Володь, скажи мені ще один момент. Свіже опитування КМІС демонструє, що при всьому цьому у Зеленського непоганий рейтинг довіри. 61% довіряють йому як президенту. Хоча президентський рейтинг залишається на третьому місці. На першому Залужний, на другому Буданов, на третьому Зеленський. Попри все це, йому довіряють 61% українців. Корупційні скандали з найближчим оточенням президента, зірвана мобілізація, катастрофічні військові рішення, незгадування про перемоги і кордони 91-го року та невиголоси на посадах не заважають українцям довіряти Зеленському згідно цьому соцопитуванню. Такі результати через те, що війна і люди відповідають те, що хочуть від них почути, чи через справжню довіру, або є інше пояснення? Друже, я би точно через це не ставив хрест на нації і не казав, що ніхто нічого не зрозумів, чи ніхто нічого не усвідомив. Згадай нас з тобою в 22-му році, коли почалося вторгнення. Ми ж з тобою фактично об'єдналися навколо, і, зокрема, і Зеленського. Так, це було необхідно для країни. Все. Тобто далі відбулися певні події. І я теж вважаю, що війна не може бути індульгенцією для злочинів. Особливо тих, які вбивають українців.
Бо розкрадання, корупція, неправильні накази – це смерть моїх одноплемінників. І тут не може бути такого, це війна, давайте після війни, а там ми розберемося, а що там було насправді. Треба реагувати жорстко зараз. Але для більшості людей, які, скажімо, там не глибоко в цій всій історії, які просто бачать, був Міндіч, пропало світло, а як так сталося? Да? Тобто в них інші ланцюгові реакції. Тому у них є сподівання, що президент все-таки це лідер країни, який дбає про країну. Момент, коли країна перейде в спокійніший стан, бо війна – це завжди загроза, це завжди неспокійний стан. Момент, коли країна перейде в спокійніший стан, буде останнім днем Зеленського. Тому що з цього товариша спитають за все. І там ніхто не буде займатися, хто такий Міндіч, що він там вкрав. Твій друг, іди сюди. От така от розмова. До речі, є ще один друг, за якого варто спросити, це Баканов. Справа Ваганяна стала дуже резонансною в Україні після того, як Сергій Ваганян, людина з команди Баканова і Наумова, в мене в ефірі розповіла про те, що там відбувалося. Ваганян розповів, що для Баканова і Наумова торгівля санкціями, корупція, хабарництво та контрабанда стали тим, для чого вони прийшли в СБУ. І при тому тут відкинути те, що вони його їм підкинули, зеленим, це неможливо. Бо Баканов – однокашник Зеленського, це його найближчий друг, який і досі впливає на прийняття рішення і спілкується з Зеленським. Скажи мені, будь ласка, в мене два запитання. Чому велика кількість ЗМІ не хоче писати про це? Наприклад, я не бачив жодного про це, Лівий берег Соні Кошкіної, РБК, Українська Правда оминає цю тему, як не дивно. І чому НАБУ нічого не знало про торгівлю санкцій, якщо про них знали всі? І контрабандисти, і в РНБО, і в СБУ, і конвертатори грошей. Всі про це знали, а НАБУ не знало. Як таке могло бути? І чому мовчить президент і досі мовчить про свого друга? І, до речі, як ти вважаєш, на наступному тижні буде засідання ТСК, яке очолює Гончаренко, на яке він викликав Баканова, щоб той дав покази. Так він прийде на ТСК чи ні, як вважаєш? От все загалом. Дивись, моя думка з 2019 року не помінялася. Я вважав і вважаю, що Зеленський і ті люди, які він привів до влади, це пряма загроза Україні. А їхня мета навіть не корупція. Корупція – це просто, скажімо так, побічний інструмент для задоволення їхньої власної історії якоїсь. Їхня ключова мета була зрада держави. І вони досягли в цьому нечуваних успіхів. Вони розвалили всю державу зсередини. Всі державні інститути були паралізовані на момент російського вторгнення, працюючи з дуже низьким КПД або взагалі без нього. Ми маємо зараз ситуацію, що ми будемо в умовах дуже невигідного миру. І цієї ситуації могло би не бути. Якщо би Зеленський справді був налаштований на перемогу, в нас було маса сприятливих років для того, щоб її досягнути. І це було можливо. Але мета стояла інша, тому результат ми маємо саме такий, як ми маємо станом на сьогодні. Чому це ігнорують медіа чи правоохоронні органи? По правоохоронних органах тут все зрозуміло. Попри всю незалежність НАБУ, підозри Єрмаку досі немає. Як тільки було розгорталися події навколо Єрмака, мені чітко сказали, що в НАБУ і САП є домовленість з Зеленським, що підозри Єрмаку вручено не буде. Я сказав, що це неможливо. Тепер я бачу, що це можливо. По твоїй ситуації з медіа, я тобі скажу, знаєш, про свій власний приклад. Я пам'ятаю, в 23-му році, коли я приїхав на суд, який мені організував Єрмак в НАБУ і в ВАКСі, за справою по незаконному зменшенню, їхню думку, портових тарифів і зборів на 20% для всього бізнесу, в результаті чого держава отримала в рази більше до бюджету, аніж би отримала за традиційною моделлю. Я зайшов до одного дуже відомого українського видання. Ось як я тоді був в Бахмуті, то я дав їм щире інтерв'ю. От що відбувається насправді.
Але оскільки моя версія різко розбігалася з канонічною на той момент, тоді там всілякі оці барди співали Банкової про фортецю Бахмут, там інші героїчні історії, так само як про криники тоді теж було багато чого розповідали героїчно. А моя історія була про те, що ми втрачаємо місто, втрачаємо там найкращі сили з абсолютно незрозумілою метою, і можна було би вести оборону на набагато вигідніших позиціях, на панівних висотах. І тоді би співвідношення було не 1 до 1 чи 1 до 2, а 1 до 10. Але це було не цікаво, це було некомфортно публікувати. В це не хотілося вірити. Тому це інтерв'ю так нікуди і не вийшло. Потім всі будуть розповідати, так от, Борислав молодець, Ваганян герой України. Ми ж одразу зрозуміли цю всю історію. Ми просто теж десь там лайкали. Та ось мій лайк там під постом Берези, правда, з анонімного аккаунту, але це мій анонімний аккаунт. Так воно буде, Борислав, ти знаєш. Я тобі більше скажу, знаєш, ти не уявляєш, яка кількість людей мені зателефонувала і сказала, що там, блін, який сюжет, ти не побоявся, це видав, все інше. І я сказав, почекайте, ну дивіться, я дав людині майданчик, бо він мені показав відео, показав фото, я побачив багато чого, що вважаю суспільно важливим. Я не побоявся, так. А чому ви побоялися натиснути лайк під дописом в Фейсбуці? Просто підтримати це. Бо це дуже смішна ситуація. Величезна кількість людей, коли мені починають розповідати про потужний допис, який я написав, або відео, яке виписав, я завжди питаю, а чому ви просто боїтесь це підтримати публічно? Ну ти ж розумієш, я говорю, не розумію. Я при всіх 3 президентах останніх, от, наприклад, коли почали з'являтися соціальні медіа, бо мені Фейсбук з'явився в 2011 році. Я почав відкрито показувати свою позицію. Я це не приховував. Бо завжди це те, що ти можеш сказати. А те про те, що ти мовчиш, це значить, це показуєте навіть краще. І це проблема. Гаразд, це окрема історія, але дивись, є й позитивні новини, які відверто викликають одночасно і регот, і здивування. СБУ і НАБУ викрило чинного нардепа на привласненні майна Національної академії аграрних наук на понад 30 мільйонів гривень. Джерела повідомляють, що це нардеп від слуг Гунько, які вже раніше затримувались і вручали підозру в корупції за махінації з землями тієї ж академії. Більше того, в 25-му році він отримав вирок 7 років з конфіскацією за минулий злочин. А зараз його піймали знову. Він залишається слугою народу, він залишається в парламенті, і він залишається членом коаліції. До речі, як і Одарченко, який теж отримав строк і вирок, але втік за кордон і знаходиться в Будапешті. До речі, у Орбана переховується від української Феміди. Скажи мені, будь ласка, слуга народу – це вже і корупція, це синоніми вже? І от як ти вважаєш, от зараз його вже виключать з коаліції, в якій 226 членів, чи ні? Друже, ти знаєш, ці всі історії з слугами народу, які гомерично нагадують там... Але, дійсно, слуга-рецидивіст, це щось неймовірне. Це так Шура Балаганов, тобто йому і зарплату в конверті дають, і якусь вотчину на годування дали, а він все рівно тягне руку за гаманцем в якомусь трамваї. Ну, знову ж таки, це якість цих людей, які набрали, але ми, здається, якщо не вирішимо фундаментальної речі, що не створимо з державної служби престижний напрям, де вкрай важлива репутація, не доходи, не якісь там інші речі, а саме репутація, що люди будуть свідомо, тобто я навчився, закінчив університет, я хочу йти на державну службу. Це для мене чудовий старт, я хочу на державній службі побути 10-20 років, а потім, здобувши вже статус там з позиції там директора департаменту, заступника міністра, прем'єр-міністра, я йду в великі компанії, які мене беруть в наглядову раду чи там CEO і заробляють тоді вже дійсно великі гроші легально за рахунок цього, що я не працював. От поки нас не буде цього ланцюжку, у нас вічно в державному управлінні будуть от такі от авантюристи, аферисти, для яких мета яка? Насвистіти, ну, м'яко кажучи, у твоєму ефірі, залізти в владу, натовкти кишені і вискочити.
Міндічу ж абсолютно кайфово. Сенниченку цілком нормально. Шефіри тусують по Лондонах, Берлінах абсолютно комфортно. Тобто для них репутація – це пустий звук. І, на жаль, якщо ми не створюємо інституту, базованого на репутації, всі інші історії, вони не будуть мати ефекту. Можна створити там ще 10 НАБУ, які будуть полювати за категоріями А-чиновників. Ну, оце НАБУ, яке працює там стільки, 12 років вже, багато наполювало. Є результат від їхньої роботи. Ну, близький до нуля. Ну, якщо там чесно говорити. Та? Ну, ці всі там показові, там одного піймали якогось гунька, про якого ми дізнаємося тільки з кримінальних хронік. Ще одного там піймали, Трухіна десь там відпустили потім по мировій. Ну, от і вся робота. Тобто тут треба підходити з іншого, бо інакше у нас будуть вічно такі сюрпризи, і, боже мій, за кого ми проголосували, а що ж він тепер робить, а що з ним робити? Так, а ще мені цікаво, чому НАБУ так пасивно займається справою Баканова-Наумова. Дуже цікаво. І питань стає все більше, бо згадуючи, що дійсно ти правий, до сьогодні Єрмак не отримав підозру, а Міндічу дали можливість виїхати з України і багато ще що. Мені здається, що в НАБУ, як і в СБУ, у нас є дві структури. От в СБУ є ті, хто борються з ворогом, знищують його, знищують їх мережі, об'єкти, атакують Кримський міст, проводять операцію Павутина, а є ті, хто постійно паляться на корупційних скандалах, зрадництві і всьому іншому. Так і в НАБУ є ті, хто підпорядкований, скажімо, зовнішньому управлінню, якби це страшно не звучало, а є ті, хто в Україні підпорядкований Офісу президента. І от ми бачимо, що результати такі ж самі. Давай закінчимо міжнародною тематикою, яка має відношення до України. Файли Епштейна. Файли Епштейна викликали у світовому інформаційному полі відверто бурю. У файлах Епштейна є і про Україну. 23 травня 2019 року, через 3 дні після обрання Зеленського президентом, Епштейн написав листа своєму адресату, якого, до речі, вимарав і який невідомий. Але от про нього зараз пишуть в мережі, і німці дуже активно це обговорюють. Він написав: «Я хочу, щоб ти почав цікавитись політикою в Україні. Зеленський, корупція, парламент». Відповідь його адресата була такою: «Тепер буде цікаво спостерігати за політикою в Україні. Усе це суцільне комедійне шоу». І от тут Епштейн йому відповів: «Так, це смішно, але це рафінована корупція». Він так і написав: «Pearl corruption». І на цьому будуть зароблятися величезні суми грошей. Величезні. Там, де гроші, там і Епштейн. Що міг знати цей адресат Епштейна, що вже прорахував тоді Епштейн, і що може ще з'явитися про Україну в цих файлах? Я думаю, там буде ще багато цікавого, тому що ти розумієш, що це не всі файли опубліковані. Тобто це частина, яка там умовно безпечна для істеблішменту. І то навіть оця безпечна частина викликала величезний шквал і бурю емоцій. Я вважаю виправдано, тому що хто би що не говорив, не пояснював там іншими матеріями, коли ти гвалтуєш інших людей, особливо неповнолітніх, ну за це має бути пряма кримінальна відповідальність. Тут теж цікаво, справами ФБР, ну якось вони так начебто то і є, і начебто і немає, як з нашим НАБУ, якісь такі дивна аналогія. Та? В цих опублікованих записах Епштейна була ще одна цікава фраза, яка мені теж різанула вухо, що ми ж то її знали, але для широкого загалу, мабуть, це було теж відкриття, що росіяни ненавидять Порошенка, тому прийшов Зеленський. І навколо цього насправді будується дуже багато історій логічно. Та? Чому от Зеленський намагається всіляко втриматися при владі? Не тільки тому, що він там переживає за свої статки, за своє подальше. Тобто, в принципі, я думаю, що йому десь місце тепле, спокійно виторгують потім його патрони. Але чому він люто навіть там Порошенка, Залужного? Та? Тому що він розуміє, що це люди, які багато що зробили або можуть багато що зробити для України. А оце в плани Зеленських абсолютно не входить. Їм країна успішна не потрібна. Їм потрібно таке, як зараз, до чого вони привели свою політику. І сприяючи максимально російському вторгненню. В випадку Епштейна ми маємо класичну історію спецслужб, гру спецслужб, але не можна все спрощувати до цього рівня, тому що на його острові були різні люди. І він, маючи величезні кошти, в першу чергу згенеровані російськими спецслужбами,
створював майданчики для обговорення абсолютно різних верств і категорій. В тому числі в нього там збиралися і науковці по штучному інтелекту, і по прикладній математиці, по хімії, по фізиці. Там не всі тільки робили те, що викликає осуд, а там були і нормальні формати. З іншого боку, ми не повинні переоцінювати це як успіх російських спецслужб. Навпаки, викриття оцієї історії, її публічність зараз, я сподіваюся, що будуть ще файли, воно нівелює російський фактор. Тобто зараз цьому політику, який був причетний до цих всіх історій з островом, чи був причетний до Епштейна, сказати, що я засуджую Епштейна, я вважаю, що це була велика помилка, я більше в цьому ніколи не буду брати участь, але я далі люблю Росію, і я далі поважаю Путіна, ну, буде доволі складно. І в цьому позитив викриття цієї всієї історії. Але, безумовно, в політичному форматі, особливо в внутрішньоамериканському форматі, вона буде мати величезний резонанс, і демократи будуть використовувати її повсякденно. Бо в чому перевага оцієї виборчої історії восени цього року? Якби зараз демократів запитатися, а хто ваша альтернатива Трампа, в них немає відповіді. А от по конгресменах в них є кандидатури, які будуть точково перемагати і потім формувати демократичну більшість в обох палатах. В випадку світової історії це вдарило і по Британії, це вдарило по Норвегії, це вдарило по великому бізнесу. Та? Ну, от я дивився вчора інтерв'ю Білла Гейтса, ну, він виглядав доволі, так, скажімо так, паскудненько. Він не позитивненько, як сказав, мені дуже сподобається ця фраза, я прочитав це на одному хайтековському ресурсі, що Білл виглядав надпозитивний. І от не позитивненько. І от це було, знаєш, суперова якраз констатація. Чому? Тому що він завжди якраз випромінює позитив, він якраз розповідає. І коли він каже, що я був на острові Епштейна тільки для того, щоб залучити людей, які багаті, щоб вони донатили на відновлення навколишнього середовища, на екологію. Це виглядало настільки... Знаєш, от ти поїхав залучати гроші на донаторів на якісь потрібні речі і трохи підзаразився тріпером. Виглядає не дуже. Ну, безумовно, знаєш, коли ти вже старше, ти інколи можеш згадувати свої молоді роки, думати, чого я на ту яблуню поліз, та? От, але тоді, та. Але це, знову ж таки, я би не перебільшував ефект, скажімо, цього скандалу як вигода для Кремля. Тому що сам скандал, насправді, для Кремля вкрай деструктивний. Так, бо він показує вплив Кремля на багатьох людей. Так, ці політики звинувачені не просто в диких оргіях та чи в якихось незрозумілих вечірках, а вони звинувачені в тому, що ці вечірки ставали джерелом інформації для іноземних спецслужб. А оце вже дуже серйозна історія. Це як оця мадам, яка танцювала вальс з Путіним, колишня міністерка закордонних справ Австрії, а тепер фактично австрійці позбавляють її громадянства. І живе вона десь в Рязані зі своїми поні. Це, до речі, взагалі треш. Дуже гарно про це написав, якщо я не помиляюсь, глядач Deutsche Zeitung, що змінити віденські бали на рязанську реальність – це мати то розуміння на збоченнях. От це мабуть, це такі дуже. Ми подивимося, що буде з цього далі. І тут головне, знаєш, що одне? От, наприклад, Ялнуда виявили в тому, що він співпрацював з росіянами, ще когось. Тут головне не тільки виявляти, хто співпрацював, а й розуміти, хто ще працює сьогодні, і не мовчати про це. Бо консерв у Росії вистачає, на жаль. До речі, і в українському уряду, в українському парламенті, і в українській владі. І чим більше вибухне таких консерв, сьогодні або завтра, неважливо, але вибухне, тим менше шкоди в перспективі вони зможуть зробити Україні. Оце треба пам'ятати. Володя, я хочу подякувати тобі за сьогоднішній ефір, за твої відповіді, за те, що знайшов час, і дякую тобі, до наступних зустрічей. Па-па. На зв'язку. Друзі, я щиро дякую вам, що ви сьогодні були з нами. Щиро дякую вам, що ви підписалися, поставили вподобайку, прокоментували, поширили відео. Я дякую вам за все це і окремо подяка за те, що ви не байдужі. Ваша підтримка дуже потрібна каналу. Тільки завдяки вам ми виходимо і ви бачите аналітику, новини, розслідування, все це. Я дякую.
Дякую, що не забули поставити вподобайку. Дякую за те, що радите цей канал іншим, і дякую за те, що не втрачаєте свою активність. Але найбільше, що хочу вам подякувати, те, що ви завжди підтримуєте ЗСУ. Бо ЗСУ – це єдина сила, яка є запорукою того, що Україна є майбутнє. Тому приєднуйтесь до ЗСУ, донайте на ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Бо поки є ЗСУ, України є майбутнє. Не буде ЗСУ, не буде лише майбутнє. України не буде. Гуртуємося всі навколо ЗСУ, і от тоді справді все буде Україна. Дякую вам.